Схоже, одеським та обласним центрам масової вакцинації доведеться побити ще не один рекорд. Про свій позитивний тест на коронавірус минулої доби дізналися 62 жителі регіону, з них 31 одесит. З початку епідемії в регіоні виявили 142 551 випадок захворювання. Більше 3 тисяч хворих померли. Свої негативні ПЛР-тести отримали 67 людей, тож тепер серед одужавших 138 118 жителів регіону. Відзначу, за кількістю захворювань Одеська область займає третє місце в Україні за кількістю нових випадків. ОМОЗ попереджає, що країна наближається до нового спалаху інфекції, тож не забувайте про засоби індивідуального захисту у громадських місцях.